Десь буде під 130 тисяч вакцинованих. У нас на день необхідно вакцинувати вже біля 6 тисяч жителів. Вакцини є всі, в принципі, тільки чуть-чуть зараз десь є обмеження по Pfizer. Але по інформації Міністерства охорони здоров'я, то, що вони нам надавали, в липні місяці повинна зайти в Україну Pfizer близько 1 мільйона. То я думаю, що всі, хто кажеться, будуть виконані. Але я говорю для всіх, щоб зрозуміли, сьогодні всі вакцини, які є, вони є всі ефективні.